Військові конфлікти у різних куточках світу, голод у країнах Африки, перебої з енергопостачанням, проблеми, до яких призводить агресивна політика Росії – основні теми міжнародної конференції «Crimea Global», яка цими днями проходить у Києві. Звісно, у порядку денному і головне питання – як очистити півострів від загарбників. Думки учасників конференції зібрала Ніна Коломієць. 2014 рік. Крим. Зелені чоловічки зі зброєю наводнюють український півострів. Саме з Криму почалася воєнна агресія РФ, яка триває і донині. І її наслідки відчутні навіть за тисячі кілометрів від зони бойових дій. Країни Африки, Індія змушені затягнути паски через морську блокаду Росією українського зерна. Вільна навігація в Чорному морі – це прямий наслідок продовольчої безпеки глобальної, світової. Поки Росія блокує порти, ми, звичайно, що продовжуємо працювати над тим, щоб розширити потужності дунайських портів. Ми, очевидно, будемо налагоджувати маршрути для експорту агропродукції через Хорватію і Румунію, про що були домовленості президента Зеленського, президента Йоханнеса в Румунії. І у нас є план збільшити обсягу транзиту з 2 мільйонів до 4 мільйонів тонн. Ми сподіваємося, що найближчим часом запрацює залізничний маршрут для транспортування зерна. Через безкарність російські метастази вражають усе більше країн. Рашисти розпалюють заморожені конфлікти, провокують нові. У нас є учасники з Африки, коли ми говоримо про Російську Федерацію, її впливи просто шалені разом з Китаєм на африканський континент, використання вагнерівських, наприклад, груп у Африці, зв'язки Сирії, Російської Федерації, звичайно, що режим злочинного Асада у Сирії, злочини, які вони робили, абсолютно такі самі, що вони робили в Криму, що вони робили в Чечні, що вони робили в Сирії і продовжують робити, що вони зараз роблять в Україні. В окупованому Криму триває терор корінного населення, заявляють учасники конференції. Тим більше успіху в нашій армії на фронті, тим більше злобу вони зривають на кримських татар. Почти ежедневно обиски, арести. Это же каким-то обыденным явлением стало в Крыму. Является также определенная паника, конечно, не со стороны наших соотечественников, а со стороны коллаборантов. Я знаю, что многие ищут уже себе жилье за пределами Крыма, на всякий случай. Хотя самим им запрещено выезжать, но они семьи свои вывозят. В общем, у нас есть основания рассчитывать на то, что мы в ближайшее время освободим Крым. Жодних переговорів із Путіним. Звільнити Крим можна лише військовим шляхом, впевнений голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Інакше Росія продовжить використовувати війну як інструмент міждержавних відносин. Війну Росії проти України неможливо просто зупинити, розпочавши переговори. Заморожування війни та відсутність справедливого покарання для тих, хто її розв'язав, та тих, хто 10 років коїв злочини в окупованому Криму чи Донбасі, хто вчиняв і вчиняє воєнні злочини після повномасштабного вторгнення, все це означає лише підготовку до нової фази війни. Можливо, ще більш масштабної і ще більш кривавої. Терористичний напад Хамас на Ізраїль лише підтверджує цю тезу, і російський режим дав чіткий сигнал всім світовим диктатурам та терористичним осередкам, що система міжнародного права слабка і світ не здатен протистояти. Крим історично та географічно є частиною глобального півдня, наголошують учасники конференції. Саме тому на Crimea Global запросили гостей із країн Африканського континенту, Південно-Східної Азії, Латинської Америки, аби обговорити українське питання і домовитися про можливі спільні проекти. Ніна Коломієць, Василь Дендін, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.